Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Президент України Володимир Зеленський звільнив 4 голів райдержадміністрації Тернопільщини, а саме голову Тернопільської райдержадміністрації Олександра Похилого, Зборівської адміністрації Ігоря Яворського, Борщівської Людмилу Юськів і Теребовлянської Юрія Ништу. Цю інформацію нам підтвердила прес-секретар облдержадміністрації Ірина Кошіль. Розпорядження про це Володимир Зеленський підписав вчора, 9 липня. Згідно з розпорядженням, причина звільнення – закінчення строку повноважень попереднього президента. 9 липня Зеленський звільнив 70 голів райдержадміністрації по всій Україні. 15 скелетів витягнули з котловану в Чорткові експерти з ексгумації Львівського меморіального пошукового центру «Доля», повідомив сьогодні заступник директора цього центру Володимир Харчук. За його словами, це захоронення 40-х, 50-х років минулого століття. Він розповів версію, кому можуть належати скелети, знайдені в ямі, виритій для побудови пам'ятника Українській Галицькій армії. Ми вже фактично вскрили, має один ще не скритий, а врешті вже ці скелети вскриті, останки. Значить, з того можна зробити висновок, що вони всі роздіті, розуті і захоронені, скоріше всього, тільки в нижній білизні. Тому що гудзиків ніяких ми поки що не знайшли. Тільки гудзики від сорочки знайшли. Один гудзик там від сорочки і один, який ще не зрозумів. Чи від штанів, чи від чого. Ну, така версія. Друге, то, що вони захоронені в основному по одному, але є захоронення спільне. Тобто, дві людини захоронені в одному чи ящику, чи труні. Це такий характерний почерк захоронення тюремного. За словами Володимира Харчука, сьогодні усі останки огляне антрополог і розповість про висновки експертизи. Нагадаю, вчора кістки з котловану почали витягувати троє працівників Львівського меморіального пошукового центру «Доля». Дослідити і перепоховати знайдені останки вирішили на нараді в понеділок у Чорткові. Краєзнавці міста, представники облдержадміністрації, підприємства-підрядника, експерти з ексгумації і представники Чортківської міськради. Після перепоховання останків будівництво меморіального комплексу продовжать. Зупинило його будівництво цього комплексу 5 липня чортківські поліцейські, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Вони відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилами». 1 листопада 2018 року з нагоди відзначення 100-річчя Чортківської офензиви у Львові меморандум про створення пам'ятника підписали очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Тетяна Тарасенко. За словами начальника управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктора Кузяка, 3 мільйони на будівництво виділила тільки Тернопільська обласна рада. Чортківська офензива – це наступальна військова операція 25 тисяч солдатів Української Галицької армії. Вони примусили відступити по всій лінії фронту більш як 100-тисячну польську армію. Це відбувало з 7 по 28 червня 1919 року. Сьогодні о 14:30 в Тернопільському міськрайонному суді продовжать розгляд справи про вбивство Віталія Гнатишина біля нічного клубу «Алюр». На ньому перебуватиме наша кореспондентка, тож більше про це дивіться вже о 17-й годині. Нагадаю, минуле засідання, яке було призначене на 26 червня, не відбулося. На суд не з'явився прокурор Андрій Левчук, який вів справу. У прокуратурі області, куди цього ж дня звернулися за поясненням батьки Віталія Гнатишина, завідувач відділу прийому громадян Юрій Гавіловський пояснив, що прокурора призначили на іншу справу. Цю інформацію підтвердив і сам Андрій Левчук. Батьки загиблого вимагали зустрічі з прокурором області В'ячеславом Перчем. Прокурор прийняв батьків і пообіцяв, що обвинувачені у вбивстві понесуть покарання. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину. Це 24-річний Сергій Терендех і 25-річний Володимир Біляшевич. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України. Хуліганство, скоєне групою осіб і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті. Погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї
території без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Білашевич перебуває під домашнім арештом, Сергій Терендек знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. Шість ділянок із незаконними посівами маку виявили бучацькі поліцейські. Вони вилучили понад 1000 нарковмісних рослин. Про це сьогодні новинам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Найбільше снодійного маку, а це майже 500 рослин, виростила на своїй присадибній ділянці 76-річна жителька Бучача. Пенсіонерка пояснила поліцейським, що сіяла мак для власних потреб. За таку кількість посадженого маку передбачена кримінальна відповідальність. У цій справі відкрито провадження за статтею 310 Кримінального кодексу України, розповів Сергій Крета. Відповідно до частини першої цієї статті, якщо господар вирощує на присадибній ділянці від 100 до 500 рослин маку або від 10 до 50 конопель, йому загрожує кримінальна відповідальність, а саме штраф до 8,5 тисяч гривень або арешт до 6 місяців або ж обмеження волі до 3 років. За частиною другою цієї статті, якщо висаджено понад 500 рослин маку або понад 50 конопель, кримінальна відповідальність, покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Згідно із чинним законодавством, сіяти і вирощувати снодійний мак, коноплю можуть лише спеціалізовані підприємства, які отримали для цього ліцензії. Спецоперація «Мак» стартувала 1 червня і триватиме до 26 вересня. За словами начальника управління протидії наркозлочинності Михайла Демиди, поліцейські протягом цього часу шукатимуть незаконні посіви снодійного маку і коноплі. Поліцейські вже виявили 7 фактів незаконного вирощування коноплі на 4 городах – на Бережанщині, Лановеччині, в Підволочиському районі і в Збаражі. Про це ми повідомляли в новинах 24 червня. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні до кінця доби на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями, можливі дощі, подекуди із грозами. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, температура повітря сягатиме від 13 до 16 градусів тепла, і вночі позначки термометрів покажуть від 9 до 11 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше новин про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також переглядайте наші інформаційні випуски на YouTube-каналі. Залишайтеся із нами.